Я просто... Україно, ти зі мною у снах і наяву, рідну мову, червону калину я любитиму, доки живу. Україну свою і вічні ми.
солдат Олександр виразив своє бажання, щоб ми всі дружно, всі гуртом заспівали твір, який знає кожен українець. Держави. Зичимо вам, вашим рідним, міцного здоров'я, щастя і мирного неба. Ми вистоїмо, ми переможемо. Україна була, є і буде незалежною, суверенною державою. Слава Україні! Слава! Дякую вам усім за теплі і щирі посмішки, за ваші оплески. Ми вас всіх любимо, обожнюємо і віримо в вас. Хай вас береже Божа Матір і ангел-охоронець. Дякуємо усім за увагу. На все добре. Шановні військовослужбовці, давайте подякуємо нашим артистам, нашим землякам за цей чудовий виступ, за підняття нашого бойового духу. Дуже-дуже вам дякуємо. Валерій Володимирович, можна вас? Від командування та від особового складу частини за організацію, самовідданість, високу виконавську майстерність, яскравий талант, за той гарний настрій, який ви подарували військовослужбовцям під час концерту, нагороджується грамотою заступник директора Волинської обласної філармонії Шевчук Валерій Володимирович та творчі колективи, які прибули сюди до нас. Дякуємо вам! Дякуємо за увагу. Дякуємо за такі щирі і слова такі відверті. Спасибі вам, хлопці. Бувайте здорові. Все добре. Дякуємо. Забираю.